Всім привіт! Презентую вам лоці карнавальні костюми. Жіночі та чоловічі, тренди карнавалу. В цьому лоці присутні 7 аксесуарів, парики, капелюшки. Жіночих костюмів буде 3 штуки розміру S та M. Та чоловічі костюми розміру M та L. Чоловічі також 3 штуки буде. Вартість лоту 2520 гривень. А собівартість однієї одиниці всього 194 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!